чмирили всі цю легкоатлетику. Я думаю, мені саме більше не сподобалося. Боже, позор. Не підходимо один одному, от і все. На городі працював, то спина була крепка. Будь-що назвіть, все вмію. І корову доїти. Мені це не соромно казати. Я почав плакати, дайте нам зброю, ми далі самі це зробимо. Хоча б 10 ворогів пристрілити, а потім можна і самому вмерти. Всім привіт! Це «Легка розмова» – проєкт Федерації легкої атлетики України, в якому ми розкриваємо важливих в Україні спортсменів і функціонерів спорту не тільки зі сторони їх досягнень, а і говоримо про їх світогляд і внутрішній світ. І сьогодні наш гість – бронзовий призер чемпіонату Європи, чемпіон Кубку Європи з метань, володар національного рекорду України в приміщенні і володар гарної вдачі за версією колег по стадіону Роман Кокошко. Всім привіт. Роман, привіт. Давай розкажемо трошки і про тебе, і взагалі про штовхання ядра, тому що на українському Ютубі про нього взагалі з часів Багача нічого немає, а й про Багача там якісь коротесенькі відоси його виступів, да, тільки. Розкажи, що таке штовхання ядра, як це виглядає, як проходять змагання в цьому виді легкої атлетики? Штовхання ядра – це один із видів легкої атлетики, метання. Це металева куля, вага 7 кг 260 грам. Чому саме 7,260? Воно пішло від англійських футів. 16 футів чи фунтів, здається. Це, якщо перенести на кілограми, то 7,260. Ніхто не захотів цього міняти, тобто зберегли традиції, які були, і до теперішнього часу саме змагальне ядро 7 кг 260 грам. Це в чоловіків? Так, в жінок 4. Сектор, куди ми безпосередньо випускаємо снаряд, і коло. Діаметр 2 метри 13,5 сантиметрів. І спереду є ще такий дерев'яний брусок висотою 10 сантиметрів. Він призначений для того, щоб спортсмену було легше штовхати. Тобто він, як коли ми робимо спробу, робимо перестановку ніг, воно, кому буде цікаво, вони подивляться. Коли ми робимо перестановку ніг, він як такий ручник, будемо казати. Він допомагає спортсмену втриматися в кругу. По правилах змагань спортсмен, який виконав спробу, не має права має право, але йому не зарахують спробу. Якщо він вийде вперед, в сторону сектора, за половину круга в сторону сектора, йому не зарахують. Обов'язково потрібно виконати спробу, чітко стояти на ногах і вийти в протилежну сторону. Тоді тільки зарахують спробу. Такі правила, але всі їх дотримуються. Є дві техніки штовхання. Є прямолінійним махом і круговим. Я і тим штовхав. Починав з прямолінійного, я вважаю, він більш такий легкий по координації, але час не стоїть на місці. Зараз спортсмени почали всі штовхати круговим махом, він є більш інерційно потужний, тому хто добре, скажімо, хватає цю техніку, розуміє, як це виконувати, як свої антропометричні дані підібрати під цю техніку. Тобто, якщо він це відчуває і в нього є такі тонкі відчуття, то він зможе штовхати. Ти якою технікою штовхаєш? Зараз з круговим. Подобається. Раніше казав, що ніколи в житті не... У нас просто було в Україні так... Я дуже пізно почав займатися легкою атлетикою, 18 років. Я коли поступив в університет, це перший курс університету, обов'язково треба було чимось займатися. І так як хлопець із села, уявлення, що у нас є? У нас є футбол, у нас є волейбол, високий на баскетбол, я його погано граю, бо там потрібно відчувати м'яч і кидати його по траєкторії. То ми навіть зараз стоїмо, граємо десь 33, і з мене сміються. Я попадаю, все нормально, але в людей летить м'яч по траєкторії, він рівно летить. Тебе як ядро. Як ядро, я кажу, локоток треба піднімати, там потрібно більш технічно, в мене все в нього. Розкажи, як ти почав, бо я чула, що ти з пауерліфтингу взагалі починав, прийшов на пауерліфтинг, а зараз скажеш, що... Я і не знав, що таке пауерліфтинг до університету. Тобто я знав, важка атлетика є, знав бодібілдинг.
Я був дуже худощавий, при рості 1,94 м, 75, мабуть, 76 кілограм, десь такий, тростинка, просто тростинка. І перше, що на думку спало, потрібно підкачатися, але трошки бути крепшим. Так як у нас була обов'язкова спеціалізація, університет фізичної культури, мені кажуть, там пауерліфтинг. І я дивлюся, хлопці на факультеті ходять такі міцні, кремезні. Мені, мабуть, туди треба. Тобто ти вступив в університет фізичної культури, не займаючись спортом? А на яку спеціальність? Тренер і вчитель фізичної культури. Спочатку вчитель фізичної культури, потім на 5-му курсі вже поміняв спеціалізацію, став на голову вище. Розкажи, як ти на штовхання ядра прийшов із цього? Почав з пауерліфтингу, потім що стало? Так, почав з пауерліфтингу. Силові в мене були вже просто нереальні. Я присідав 60 кг і жав 60. Станова тяга була... Це зараз сарказм просто. Ні, це правда. Це правда? Це правда. Ні, сарказм про те, що нереальні. Так. Станова тяга була 150. Я не знаю, як я це робив, але, напевно, як на городі працював, то спина була крепка. Я 150 тягнув, тренер сказав, більше не треба, бо йому було страшно. Куди? Оце і 150. Йому було трошки страшно, він сказав, все, досить. А потім стався такий цікавий випадок. Я робив гіперекстензію, і щось мене голова закрутилася. І я подзвонив своєму наставнику з університету, Тетяні Миколаївні, і кажу, Тетяна Миколаївна, щось в мене голова заболіла. Я нормальним тоном сказав все. Це була просто якась доля. Вона з дому в 9 годин вечора сідає на свою машину, приїжджає в центр міста під цю аптеку, вона каже, тобі треба купити то-то і то-то. Я купив, сижу, трошки повело, я не знаю чого. І вона приїхала, забрала, відвезла мене в гуртожиток. Так, як мама. Як мама просто піклувалася. Потім тиждень, напевно, ходив, думаю, чим мені займатися. Енергії багато, хочеться якоїсь активності. І я прийшов до неї, кажу, з пауерліфтингом все, мене звідти вигнали. Вона подзвонила до цього тренера і сказала, а як ти так тренував, що в нього заболіла голова? Мені дуже соромно перед ним було, я думаю, я ж нікого не підставляв, я просто подзвонив, щоб мені сказали, яку таблеточку можна випити, щоб голова прийшла. Я його, виходить, підставив. Він сказав, що більше я не приходив, бо... А може просто це насправді? Напевно. Він мені сказав, ти можеш тільки шахматами займатися в своєму житті, більше нічим. Я такий, добре, побачимо. І в тиждень нічим не займався, енергії накопилося добре, так, думаю, її треба кудись дівати. Тетяна Миколаївна якраз була на кафедрі, я прийшов, кажу, я хочу поміняти спеціалізацію на волейбол. І такі слова, вона каже, який волейбол? Подожди. Каже, приходь на легку атлетику. Таке слово негарне. Чмирили. Нас на факультеті її чмирили всю цю легку атлетику. Бо всі приходили спортивно неграмотні просто. Вони не розуміли, що легка атлетика – це гарний, потужний, граціозний вид. Я так само думаю, бігають вони як якісь ненормальні трошки, з головою не все в порядку. І я йшов туди як на каторгу, я думаю, це прийду зараз в парк, боже, встидно, ще хтось як побачив. Мені було соромно. Коли я прийшов, переді мною відразу диск, ядро і спис. Молота в нас не було, у нас там не було місця, де мітати молот. Я такий, диск я бачив, значить, дискобол цей скручений на статуеточки. Потім ядро, я думаю, кусок металу якийсь непонятний. Ядро мені саме більше не сподобалося. І спис. Думаю, візьму спис. Взяв я той спис, почав там, як мені показували, розминку. І потім думаю, я ж крепкий, я можу його далі метнути. Я так щось розбігся, його раз запустив, і там клен ріс. Я його в гіляку як засадив, прямо той спис в гілку і засів, все. І на висоті 5 метрів. І кричить завхоз там, каже, що давайте віддавайте інвентар, вже тренування закінчується. Спис на дереві. Я ліз тою гілякою, трусив, щоб струсити того списа. У мене не вийшло, хвилин 40 я звідти струшив. Я зрозумів, що спис теж не моє. Потім як воно закрутилось, завертілося. У нас хлопець був в групі. Він займався всім. Мені здається, не було такого виду спорту, яким він не займався. І з всіх цих видах він був не очень. І тут мені кажуть, треба на соревнованнях виступити. Я такий, легко. 6 штовхати треба було, 6 кілограм.
І я приходжу на змагання, і цей Валік на цих змаганнях. Він не обталкує, він толкав 7, я 6. Боже, позор. Мені було з манежа виходити. І мене це зацепило дуже сильно. Так зацепило, що я думаю, треба виграти в Валіка, бо це все. Все почалося з Валіка. Це смішно, ніхто це не знає, але я думаю, треба виграти в нього обов'язково. Я приходжу на наступні змагання, його немає. Я вже й додав, і вже результат почав рости. Понятно, спортсмен, який з нуля починає, результат йде дуже швидко, потім якийсь період є, коли він якісь перешкоди зустрічає. Я вже дивлюся, що я штовхаю як майже многоборці. І дивлюся, що можна їх вже обталкувати. Такі, наступна цель многоборці. Воно так поступово пішло. Тобто в тебе були маленькі цілі, Потім ти слідував? Якщо так відверто, це вже не хлопець, це чоловік, йому було за 35, певно. І він приїжджав завжди на чемпіонат області, і він штовхав далі, ніж многоборці. Я такий, от би мені як лоїк штовхати. Зараз ми з ним дуже хороші друзі. Ти йому розказував це? Так. Я цікавлюся, як він живе, він буває телефонує, йому цікаво, як підготовка йде. Тобто ми, буває, переписуємося в месенджерах, але тоді я думаю, треба його обштовхати. І потім почалися саме цікаві чемпіонати України. Це психологічні якісь травми були. Всі спортсмени, я не розумію. Я зараз просто дивлюсь на це все, і треба було проще бути. Спортсмени, чемпіонати України, Боже, там приїдеш, так все серйозно, такі там суперники. І я їхав на цей чемпіонат України, думаю, ні, я справлюся. Я приїхав, перший чемпіонат України, це жах був. Що там було? Взагалі біда. Жах по результатах чи жах по твоєму стану, по настрою? По стану. Я вже ж почав штовхати. 1 рік я тільки зацепив там, де штовхали 6 кілограм. І я пам'ятаю старт, після якого мене переламало кардинально просто. Просто з ніг на голову все. Коли я поїхав в Харків, я вже штовхав 6 кілограм, там 17 метрів, а 18 був відбір на Європу. Я розумів, що метр додати в ядрі – це важко. Думаю, на емоціях все можливо. А на тренуванні 17-20, 17-30, це так класно йде, я їду в Харків. Щось я не розумію. Я наклоняюся, нахилився, ліва рука майже торкається підлоги. І такого ж не було. І в мене просто виключився мозок. Виключився повністю. І з 17 я наштовхав на 12,70. Ого, це прям... Це біда була. Я сів на стадіоні. А що це було? Тобі страшно було? Я перегорів конкретно. Перенервував? Так перенервував, що трясло, щось. Я штовхаю, якось зажимаюся. Це взагалі, я згадую ті змагання, вийшов тоді з стадіону, понятно, який фінал, в фінал не попав. Сів на трибунах, дивлюся, хлопці штовхають, змагаються, кричать, там, штовхають вже настільки потужно, до останнього, там уже на грані того, щоб випасти з цього круга. Я сиджу, думаю, Боже, що я якийсь ненормальний, чи не такий, як всі. І тоді якось було, я думаю, треба або закінчувати з цим всім, або вже якось тренувати і психологію свою, і тренуватися так, щоб бути краще, ніж всі. От тоді мене переламало повністю. Слухай, тобі зараз це дуже класно вдається. В тебе рекорд України в приміщенні зі штовхання ядра. В тебе дуже високий результат. І при цьому 3 місце на чемпіонаті Європи, що не корелює якось. Супер-супер найкращий з найкращих в Україні, а в Європі 3 – це такий рівень високий в світі штовхання ядра. Зараз піднявся, бо я дуже добре спілкуюся з Юрієм Білоногом, ми друзі, ми дуже часто, недавно у нього був день народження, ми дзвонилися, спілкувалися. Тоді була ще боротьба круговий мах, лінійний. І як в мене вийшло, я перейшов на круговий мах, тренер Юрія Білонога, це мій другий тренер, який в житті. Тетяна Миколаївна – це перший тренер, потім вона віддала мене, вона зрозуміла, каже, я не зможу тебе вести далі, я не знаю, що з тобою робити. Ми вже наштовхали там 19 метрів, вона каже, от приїхав тренер з Катару, титулований, супер-супер крутий, тобі треба їхати до нього. Я поїхав в Одесу, тренувався, там теж така цікава історія. Мені з ним вдалося потренуватися 2,5 роки, але це людина
Просто він десь там сидить, його вже немає в живих, у 20-му році за ковіду його не стало. Він десь на хмарці сидить і мене десь постійно підштовхує, як мені все треба робити. Він якийсь такий, як янгол-охоронець мій. Як його звати? Красак Євген Валеріанович. Ми з ним попрацювали, і це та людина, яка поставила мене на рейки таких високих результатів. Коли я штовхав, і він каже, це не твій результат. Я там на тренуванні штовхнув 20-20 зі скачка. Я, Бог, що я такий крутий. А він каже, це взагалі нічого. Як нічого? Це не результат, це дно, від якого потрібно відштовхуватися. А я кажу, ну як? Він каже, от ти зараз можеш штовхати 21, це твій результат, це нормально би зараз було. 20-20 це взагалі нічого. От він мені задав цю планку, що дійсно можна штовхати далеко і заставив мене в це повірити, от просто заставив. І рік поштовхали зі скачка, потім він каже, привів приклад Юрій Білоног. Напевно, ви бачили ці відео, це кремезний чоловік, як мене два. Да. Він дуже великий, потужний атлет був. Часто проводились в Сумах чемпіонати його імені. Так, в Білополі. Угу. І в самих Сумах теж на його призи. Юрій Білоног набагато більше кремезний, ніж я. Я такий середнячок по вазі і по габаритах. А він... Середнячок – це 1,94 м, і скільки кілограм? Зараз 98, в інституті підріс навіть трошки. А Юрій Білоног 2 метри рівно і 145, здається, бойова вага. 135-145, така його бойова вага була. І тренер сказав, що ти не рівня по якихось атлетичних задатках, треба щось міняти. І круговий мах саме дає оцю можливість згладити оці моменти. Тобто можна бути не сильно здоровим, якимось таким, щоб Бог тебе обдарував такими фізичними якостями. В мене є, скажімо, вибухова сила. От чим я можу так би похвастатися, що я добре стрибаю, я швидкий. Оце мене і спасає. А по фізичних якостях, я відстаю набагато. Я орієнтуюсь на Юрія Білонога. Оце людина, яка я дивлюся, я розумію. Я дуже хотів побити його рекорд. І коли я вже розумів, що я наближаюся до нього, я так сидів і казав, класно було б 22, от я відчуваю, що 22. А кажу, хоча б на сантиметр побити рекорд України було б класно. Рекорд України був 21,83, а я на 84. Потім сидів так в готелі, думаю, скажи, що 22. Нащо було це торгуватися цими сантиметрами. Так як вийшло. Бачиш, думки дуже матеріальні. Дуже, дуже. Те, що ми закладемо собі в голову, наше тіло це виконує. Тому потрібно, я вважаю, зараз вже це розумію, потрібно ставити якісь нереальні цілі. Можливо, ми до них не дійдемо, але потім по якомусь підсумку вийде так, що ми десь були близько, а це вже більше, ніж на початку загадали. Більш-менш, так, класно. Ти розказав зараз про тренера, який тобі задав найвищу планку. При цьому ти дуже довгий шлях. І от ти розказував про Тетяну Миколаївну Дідик, да? Так. Що вона тобі як мама, це твій такий тренер. І от розкажи про стосунки з нею і з іншими тренерами також, які в тебе були. Тому що я так розумію, що вона в тебе якось перманентно весь час. Ви з нею спілкуєтесь, постійно. Вона тебе підтримує, але вона не твій тренер зараз. Дуже складно. Їй складно зрозуміти круговий мах. Тобто тут людина може щось розуміти, щось не розуміти. Вона твій перший тренер. Так. І бувало таке, що я приїжджав в Вінницю, ми тренувалися. Вона підказує правильно, але в неї немає поняття, як вести від початку до кінця. Тобто, вона більш дитячий, такий студентський, так? Можливо, можна сказати так. Тобто результат майстер спорту міжнародного класу, і вона зробила, не знаю, такий вчинок, який я ніколи не чув. Коли людина виводить спортсмена, виводить вже до високих результатів. Здається, вже потрібно насолоджуватися своїми плодами праці, вже розуміє, як штовхати, вже розуміє, як взагалі себе поводити і на тренуваннях, і на змаганнях. Просто, як оце, сидиш біля річки, а все тече саме. Ні, вона проявила такий вчинок, якби захотіла, щоб я реалізувався по максимуму. Вона віддала мене до Красака Євгена.
І там я вже розкрився як спортсмен. Я вже тоді... Тобто вона сказала, я до цього рівня довела, далі Так, це має і були вести слова. хтось інший. Були слова, вона каже, це дивно, бо я скільки спостерігаю, тренери доводять спортсменів і тримають. І видно, що щось не дає. От щось не дає. І спортсмен уже, от як наче хоче переступити оцю сходинку, щось його тримає. І тренеру і так, і сяк, і так, і сяк, а воно не йде. Воно не має результату. І що ж ти не роби, воно стоїть на одному місці. От кожен сезон виходить на якийсь пік і так і тримається. І воно не пробивається більше. Тому або якийсь підхід міняти, або міняти тренера. І Тетяна Миколаївна зробила так цікаво. Вона каже, поїдь в Одесу, попрактикуйся там місяць, от як на збор, поїдь, подивися щось нове. Це ж, уявляєш, тренер білоногий. Я такий, поїду. І я все записував, там, як ми робимо, які вправи. Був такий щоденник в мене, в якому я повністю записував свої думки, як я тут думав, як я відчував, повністю записував. Потім дивлюся, я у Вінниці вже майже не появляюся. Якось так, Ром, ти там посидь, ми гроші не йшли. Ми там оплатили проживання, харчування, ти там сиди, тренуйся. Я вже тоді сидів, пам'ятаю, прийшов в номер і так втомився. Я зараз кожен день роблю розминку, яку мені Євген Валеріанович показав, я вже без неї не можу. Ну, коли я почав її там робити, вона дуже об'ємна, вона інтенсивна. Ви, напевно, бачите шматок, але це десь 10% від того. Тобто розминка, в якій все переходить послідовно одне в одне, і задача довести себе до такого стану, коли футболка мокра. Футболочку міняємо і працюємо далі. І коли я от приїхав, тиждень, другий, там, п'ятий, і я вже розумію, що все, мені вже так важко, адаптація не настає, і мені так важко, я приходжу в номер, думаю, треба піти поїсти. Я такий, минуту, от буквально минуту посиджу на ліжку і все. Оп, заснув. Просто от такий був втомлений. І я телефонував Тетяні Миколаївні, кажу, Тетяна Миколаївна, а чого я тут, а не у Вінниці? Я вже хочу приїхати додому, там потренуватися. Важко було. А вона каже, Рома, прийшов час. Дивися, ти переходиш в Одеську область. Тоді для мене це був шок. Тобто вона за тебе вирішила. Да, вона так да. взялась, прям така, все. Да. Опікуйся. Це дуже класні стосунки між тренером і спортсменом. Але зараз все одно, ти ж вже, з ким ти зараз тренуєшся? Ти зараз, наскільки знаю, в Португалії. Так. У тебе португальський тренер. Так, Павло Як ти Реш. його знайшов? Можна сказати, ми були знайомі. І коли тут же ж я тренувався в Зінченка Володимира Івановича, але так сталися обставини, не підходимо один одному, от і все. Немає як цього коннекта тренер-спортсмен. І ми з ним поговорили, ми залишилися друзями, нема такого, що ми там косо дивимося один одного, все класно, все супер, але просто немає цього коннекта спортсмен-тренер, а для мене це дуже важливо. Перших моїх два тренера мені задали таку планку, коли я приходжу на тренування, і я віддавав себе по повній. Я взагалі не думав, що я роблю. Взагалі. Я знав, що все, що дають, це все класно. Навіть коли я приходив і, я скажу, засипав на ліжку на ходу, класно. І зараз в тебе є коннект з твоїм португальським тренером? Не можу сказати, що це коннект. Дуже мало часу. Я місяць тренувався тут сам, потім ми з ним списалися в WhatsApp, і він спитав, яка ситуація в мене з Володимиром, і я розказав, як все трапилося, що ми більше не працюємо. І він запропонував свою допомогу. На той час я порахував, що це досить таки доречно. Зараз це такий прям ризикований крок і момент, тому що це Олімпійський рік. До яких ви стартів готуєтеся? Скоро чемпіонат Європи, потім Україна відбірна Олімпіада. Про що говорите з тренером? До чого готуєтесь зараз? Їздив саме перед тим, як приїхати в Монтегорду, я їздив на практику до нього в Лейрію. 3 дня там потренувалися, перед тим ще їздив. Мені подобається позиція, що він не хоче кардинально все міняти. Він адекватно до цього віднісся, сказав, ти вже атлет, який сформувався, тебе не потрібно там вже ліпити із нуля. Вже щось є, і ми будемо це, знаєте, як тісто дрожжеве, воно починає витікати, його треба так акуратненько підтримувати. Отак і будемо щось намагатися втримати, цю форму.
Чесно, я знаю, що мені робити. Зараз штовхаємо, результат росте, все класно. Не хочеться там анонсувати якісь суперрезультати, але я думаю, все буде класно. Ну, ти їдеш на чемпіонат Європи? Так, норматив є. Хотіла, щоб норматив на Олімпіаду бути спокійним. От мені вже це сподобалося, їхати по нормативу. Коли ти їдеш не як якийсь аутсайдер, правильно? Не чекаєш по добору, ти маєш на увазі в рейтингу? Так, не чекаю, що це дивишся, а я не люблю цю математику. От мені не подобається. Який ти зараз в рейтингу? На Олімпіаду 29-й був, зараз, певно, вже 30-й і вище. А 32 всього місця. місця. Я не виступав в цьому сезоні. От проблема в чому. Я ж не виступав, був травмований. Надірвав грудний м'яз правий. І зиму я пропустив повністю. Очок в мене взагалі немає. Тому мені зараз робити 2 старти, я думаю, що по добору я зайду. Доволі довго ти йшов до першої міжнародної медалі, тобто ти почав в 2017-му, да? Тренуватися десь. І в 23-му в тебе перша європейська. Міжнародні старти 2017-й. Медаль чемпіонату Європи да. У 23-му році. Тобто саме до медалі такої досяжної, такої найвищого свого досягнення. Чим ти мотивувався протягом цього всього шляху? Ти собі шукав якихось конкурентів чи вже внутрішня якась мотивація? А завжди вони появляються. Тобто людина, яка або краще по результату, або ментально краще. Зазвичай це людина, яка краще по результату. На чемпіонаті України потім появився хлопець. Я їх всіх пам'ятаю, воно якось закарбувалося в пам'яті. Юрій Федусов, здається, фамілія, із Харківської області. І він тоді добре штовхав. Але коли ми перейшли на 7 кілограм перший рік, не знаю, просто хотілося якби все більше. Тобто в тебе це обличчя, ти такий, так, в тебе я конкретно виграю? Певно так, я вибирав. Потім ціль появилася Віктор Самолюк або Ігор Мусієнко. От я дивився, думаю, все. Вони тоді між собою рубалися? Так, у них тоді була конкуренція між собою, то Віктор виграє, то Ігор. І я такий, так, наступна ціль, от саме ви. І в 19-му році перший раз Україну виграв по дорослих. Блекліст, знаєш, просто на галочку, посадив на галочку. Так і було. Оце коли задають планку, коли розказують там чемпіонат України, ми вже проходимо якби оце психологічну сходинку, все, чемпіонат України, приїжджаєш як до себе додому. Потім пішли чемпіонати Європи по молоді, Кубки Європи, і приїжджаєш, і якийсь мандраж. Зараз я розумію, так, це все неправильно, потрібно будь-куди приїхав себе відчувати комфортно. Приїжджаєш, які б це не були змагання, ми робимо кожен день одне й те саме. Я в голові себе настраю так, от що буде, то буде. Я роблю все можливе. Саме головне, не якось, щоб страху не було. І коли я починаю посміхатися, мені іноді кажуть, ти як дурненький трохи, посміхаєшся в секторі, заходиш, чого ти смієшся? А мене це розслабляє. Я заходжу, так посміхаюся і от буває проговорю собі. Зараз як штовхну далеко, а потім приїду додому, ой, класно буде. І от воно якось налаштовує на якийсь такий релакс, бо метати не можна, коли ти зажатий. Тобі краще заспокоїтися. Заспокоїти, так. Мені якби запалити себе, це отак, 1 секунда. Навпаки, треба оцей релакс ловити. А вже коли заходжу в круг і починаю там, тоді вже треба, щоб несло. Мені твої колеги по сектору розповідали, що ти доволі емоційна така людина, що ти і танцюєш в секторі, і можеш там поістерити трошки вспильчивим бути. В тебе були якісь вагання? Таке було чи це? Вагання було дуже багато, але просто відразу були люди, які давали об'яснити, що хлопче, ти далеко зайшов вже, це вже не початковий рівень. Тренери, друзі, близькі, знайомі, всі вірили. Я не знаю, це просто якась фантастика, але як кидати? Ти що? Теж були переломні змагання, їх було декілька, але от в Турції я готуюся штовхати за 19 метрів, там під 20, я думаю, зараз приїду, під 20 метрів, там майстер спорту міжнародного класу. Також ці планки ставити, це все якось неправильно. Просто роби своє діло. Але обличчя вибирати і викреслювати норму. Але це залишилося досі. Хто зараз твоє обличчя? Кого ти хочеш перемогти наступним? Зараз з'явилися італійці.
І хлопець, можна сказати, моїх габаритів дуже гарно штовхає. І я би хотів, щоб ми були на одному рівні. Він зараз набагато далі штовхає. Він був призером чемпіонату світу, другим був, за 22 вже штовхає, і штовхає регулярно за 22. І також є Зейн, теж італіянець. Ну, хотілося б конкурувати. Тобто хотілося бути якби в цій такій когорті людей, які от між собою розподіляють ці медалі, там, звання, титули. Закріпитися, да, зараз? Так, Наступний так. крок – це закріпитися в медалях якихось мейджорів, чемпіонатів Європи та світу. Так. Всі ми різні, в кожного свої тараканчики в голові, і якщо конект є, то з людиною, чому б не поспілкуватися? Все класно. Ну, ти прям супер товариська людина. І цей випуск, ми записуємо 5 випусків у Португалії, в тому числі там з Ярославою Магучих, з Маріною Бех. І коли я казала там людям, знайомим із легкої атлетики, збирала інформацію, я казала, що ми будемо записувати також з Романом Кокошко. І всім було цікаво саме з тобою послухати. Всі казали, о, це буде весело, це буде класно, це буде прикольно. Одне й те саме розказую. Так, напишіть в коментарях, наскільки вам цікаво, там прореагуйте, прокоментуйте. Давайте Рому підтримаємо, тому що ти доволі не публічний. В тебе 4 фотографії в Інстаграм. А собака бачила, яка гарна? Собака дуже гарна, дуже але гарна. це одна з 4 фотографій в Інстаграм. Чому? Чому ти не актив? Ти дуже товариська людина, отак, person to person, але в соцмережах ти не публічний. А це іноді може навпаки принести якісь бонуси і плюси. Я не знаю. Якщо вже говорити відверто, певно, я соромлюсь. Чого Я не соромлюсь? знаю. Мені здається, всі ці фотографії були спонтанно. Я можу, напевно, за кожну розказати. Перша була, я створив сторінку в Інстаграм, приїхав в Лісабон тренуватися. Все, клас, треба виложити фотографії. Не знаю, чого я виложив. Одна фотографія з Греції, ми там з другом після змагання досить непогано виступив. Ми пішли прямо на море купатися. Після змагань з ядром, все, там прийшли. Люди ходять, там відпочивають, хтось плаває. А ми штовхаємо ядро в пісок. Нормальні люди. Ось, що ти викладаєш? А собака твоя? Да. Як звати? Річард. І він зараз в Україні? Да, Чи він тут? да. Це от фотографія, це на наступний день, коли я приїхав додому в Україну, Вінницька область. Батьки живуть в селі, це Тульчинський район, село Юрківка. У нас маленьке містечко таке. І я приїхав, і мене не було вдома. Батьки в тебе не спортсмени? Ні. Займаються? Батько колись займався гандболом, але в мого батька, тобто не було батька, і він ріс тільки з мамою. І мама працювала і на будівництві, і на заводах. Тобто з грошима було важко, тому що їх було 3. Там в батька ще 2 сестри. І грошей не вистачало. Хоча батько в мене дуже обдарований спортивно він обдарований. Я по ньому бачу, щось я від нього взяв. От, наприклад, певно, ви знаєте, динамометр, якого потрібно вижимати рукою, я там вижимаю 82. А батько займався гандболом, зараз вони там займаються своїм господарством в селі. І у нас поля, садки, там огородина, як завжди. Домашня худоба, тобто як село. Ти теж цим займався? Звичайно, до 16 років. Що вмієш робити? Все. І корову доїти, і будь-що назвіть, все вмію. Клас. Сіно косили, заготавлювали. Саме більше, що я не робив, це от іти череду пасти. Це коли... Овечок? Ні, корів. Це так скучно, ви навіть собі не уявляєте. Це катастрофа. Я був згоден будь-що робити. Переробити все, що є вдома, тільки не йти туди на поле. Ви виходите і це стоїш і просто стоїш до 8 вечора чи до 7, вже не пам'ятаю. Просто стоїш і думаєш, Господи, коли це закінчиться? Так скучно. Тобто таким займалися. І я пам'ятаю, привіз додому динамометр оцей. І якось так жартома кажу, батька, вижми. Брат там вже вижив якихось 50 від сили. Батько взяв такі, тільки чую, знаєте, ці костяшки захрустіли, так хруп. Дивлюсь, 96. От гандбол грав, напевно, кість тоді розвивав хорошо. 96. Я ніде не бачив такого. Я кажу, зіжми руку. Він зіжав такий, нормально. Тобто
Ми жили, ми якби один біля одного все життя, і я навіть не знав, що батько там має якісь суперздібності, певно. Ну, тобто, кість така сильна. Мама ні, не займалася спортом. Брат, ні, якось один такий. Ну, тим не менш, ми дякуємо твоїм батькам за такі гени, завдяки яким ти можеш показувати результати, ну і, звісно, тренерам. Все одно навіть в селі якісь такі моменти спортивні, вони завжди присутні. Нехай це було не професійно, але якщо там був якийсь м'яч футбольний, значить ми сьогодні футбол граємо. Якщо баскетбольний, значить там баскетбол граємо. Постійно якась активність. Я так спостерігаю, не хочу нікого образити, але сільські діти, вони в плані спорту більш активні, ніж іменно з міста. Бо ми їздили, от я приїжджав в Вінницю, я своїм другом їздили від Національного олімпійського комітету Вінницької області. Ми їздили по селах і міських школах. Ну, приїжджаємо в міські школи, там такі всі, вони такі. Ну, 50 на 50. Є такі діти, а що ви приїхали? А що ви нам будете показувати? О, опять ці олімпійські, такі вони, зазнайки. В село приїжджаєш, Бог ти мій. А давайте то. В нас була програма, по якій ми там повинні були провести цей урок. Та яка там програма, ці діти? То не цікаво, давайте ми це будемо робити. Вони такі активні, їм все подобається. Ну, не знаю, це мої спостереження, що я не хочу нікого обідати, але якось по моїх спостереженнях так воно і виходить. Своїх дітей ти би віддавав у легку атлетику? Не знаю. Спочатку хай родяться, потім подивимося. Так. Чи є в тебе друга половинка? Так, є. Вона теж спортсменка? Ні. Взагалі немає відношення до спорту. Зараз найкоротша і найлаконічніша відповідь. Ти про свої стосунки особисті не хочеш розповідати? Чи... Та можна, чого ні. Розкажи. Я був одружений. 7 років ми якби були разом. З 19-го року ми були одружені вже. Ну і потім, коли я був в Португалії, там були моменти, що не захотіла їхати. І не хочеться вдаватися в подробиці, але так сталося, що розійшлися. Я був дуже довго сам, а потім ми списалися в Інстаграмі, ми вже були знайомі до цього. Я їздив до Вадима Кравчука у Володимир. Він проводив День стрибуна, якось так називалося. І там спочатку День міста, День стрибуна, потім каже, залишайся, в батька ще день народження там через 2 дні. Я кажу, ну добре, сезон закінчився, ми вже не змагаємося. А в них якось такий довгий змагальний сезон був. Я кажу, добре, залишаємося. І на день народження прийшла, здається, двоюрідна сестра його. Я її запам'ятав, вона каже, подивилася, каже, ну, високий хлопець, цікавий такий. Але я був одружений тоді. І Вадим приїжджав до мене в Одесу і казав, там сестра сказала, що ти їй дуже сподобався. Я кажу, я навіть не кажу такого, я ж одружений. І так вийшло, що коли я розвівся, ми списалися, зараз разом. Слухай, дуже цікава історія. Це було до війни ще? Ні, це вже після війни. Коли ти був на зборах у Португалії? Маю на увазі, що розвівся після війни, коли вже війна почалася. А нові стосунки так уже зараз. Як для тебе війна почалась? Як ти її зустрів? В 5 ранку в Лісабоні. Ти був в Португалії? Так, в 5 ранку Вадим подзвонив, Вадим Кравчук. Ми з ним дуже добре товаришуємо. Подзвонив словами «почалось». Що почалось? Він каже, війна почалась. Я просто в такому, 5 ранку, я тільки прокинувся. Думаю, куди заходити? Заходжу в YouTube, які непонятні такі якісь там ролики викладають. Але видно, що вже війська йдуть, продвигаються. Я такий думаю, ні. Я заходжу в Інстаграм, і там починають викидати історії. І я розумію, що дійсно. І там видно, здається, це в перший день, чи коли літак летів. І пам'ятаєте, коли він летів так низько над будинком, і він випустив ракети вдарили в будинок, і там люди кричать, панікують. І тобто ці всі відео спочатку я як побачив, бачите, мурахи. І сів на ліжко і просто почав плакати.
мені це не соромно казати. Я почав плакати, я розумів, що буде щось страшне. Зателефонував до батьків. Батьки кажуть, так, ми не хотіли до тебе дзвонити. Розуміємо, що ти спиш. Я кажу, ну як тут не дзвонити? Тут вже біда. Я вже збирався їхати. Я домовився з перевізниками, які їдуть там з Португалії. Можна було з ними зв'язатися. І домовився, що мене візьмуть в Лісабоні і в Варшаві висадять, і далі автобусом на кордон. Але Володимир Іванович мене зупинив, сказав, що почекайте. Ти хотів в Україну їхати? Так, так. Для чого? Воювати. Тоді просто ми їхали, він каже, не сиди вдома. Я сидів вдома, я не лежав нічого, я просто сидів, отак сльози самі йдуть, і я не розумію, ну що мені робити? От просто що робити? Треба їхати туди. І я дивився ці відео, там, де роздають зброю, я думаю, поїду теж, буду брати зброю. Тоді була така, якби внутрішня така паніка. Я хотів їхати з одною тільки ціллю, думаю, хоча б такий чоловік 10. Якби. Ви уявляєте, до чого можуть довести люди, коли в голові в тебе така ціль, поїхати хоча б 10 ворогів пристрілити, а потім можна і самому вмерти. Я це кажу тренеру, він на мене дивиться, каже, ти слабий? Я кажу, хай буде слабий. Хай буде слабий. Я подзвонив до свого знайомого, який такий, в Вінницькій області, це впливова людина, і він займався полюванням, в нього там була зброя. Я подзвонив, кажу, я йду в Україну, ви мені дасте щось, то, чим можна когось пристрілити. Він каже, так. Я кажу, добре, я їду. І Зінченко Володимир Іванович мене спинив, він каже, почекай хоча б тиждень. Почали дзвонити. І з міністерства кажуть, не їдь, зачекай. Я добре, зачекаю. Хоча в будь-який момент я вже сижу, тільки заходиш в Телеграм, це ж відразу там цих пабліків було підпись отака просто, там треба було листати їх. Але новини одні й ті самі, там вибрали самі основні, якісь ці пабліки слідкуєш, дивишся, там прийшли, там прорвали, там уже наші просто чим тільки можуть, якісь там самоділки роблять, вже коктейльними молоти закидають. Там вони ДРГ зайшло вже під Києвом було десь, там їх просто розстріляли. Ти дивишся на це все, і ти розумієш, що ти повинен бути там, але зараз сидиш і нічого не робиш. І пам'ятаю, це перший тиждень, це просто жах. Я тоді, я ж кажу, була проблема набрати вагу, я набрав до 130, а і за 7 днів отак от на 120, і ще менше почало. Просто нічого не робиш, просто лежиш, як овощ якийсь ходиш, і ти не розумієш, що відбувається. Тренер каже, ідемо в манеж, хоча б подивися на людей. Кажу, що ти сидиш вдома? Приходимо в манеж, я кажу, на кого мені дивитися? Мені нічого не цікаво. Я отак прийшов, там у нас мати для цього стрибків в висоту. Я так прийшов, впав на ці мати, лежу і плачу. Розумію, що все. Як повернувся потім в обойму? Як почав знову тренуватися, втягуватися в режим? Коли в Херсон вони зайшли, це вже певний період після того, наш Андрій Проценко, це взагалі. Я дивлюся, що спортсмени тренуються, всі між собою почали якби зв'язуватися. Я пам'ятаю, що написав Ігор Мосієнко, він в Сумській області, а це дуже близько, це ж кордон. Ігор каже, як він сказав, криють добре, але ми тут в підвалах, ми сидимо і чекаємо. Йому вдалося виїхати звідти, вони якби були під обстрілами, але все минулося, слава Богу. І нам дзвонили і сказали з міністерства, ваша задача поки тренуватися. Ти встигнеш вернутися, все ще буде. Ти вернешся і будеш робити, як хочеш, але поки побудьте там. І ми готувалися до Кубку Європи, і фізичний стан просто жахливий, куди там перегоріло всередині все. Я не знаю. Потім була ціль просто доказати, що от ми такі от класні. І я почав так тренуватися, і я не знаю. Я спав по 4 часа, але мене от просто як потяг перло вперед. І тоді майже в призи заліз, був 4-й. Мені там 16 сантиметрів не вистачило, щоб залізти в призи. От 3-й був британець, і я не зміг його штовхати. Але я був щасливий, що от тоді було стільки уваги до українців. Ми приїхали, нас щось розпитували.
І, ну що говорити, все бачать. Тут постійно, якщо ви включите телебачення місцеве, то процентів 50-60 – це новини саме про Україну. Тоді було ще більше. Всі розуміють, нас підтримують. Ну, це класно. Підтримка – це добре, але хотілося б, щоб все закінчилося. Який би меседж тобі хотілося донести закордонним ЗМІ? Що зазвичай говориш їм, коли тебе питають про ситуацію в Україні? Що хочеться просто донести максимально? Це довго говорити. Розумієте, єдине, що хочеться сказати, що це ж політика. У нас в кожного свій погляд на ці політичні моменти. Якби моє бачення, ви ж розумієте, що Україну як державу роззброювали десятки років. Просто нас висмоктували оцю зброю, нас готували до цього. І це телебачення, яке було, це люди, які як солітери висмоктували із нас оцю українізацію. Ви ж подивіться, українська мова зараз набирає популярності. Боже, той, хто розмовляє українською, хто щебече українською дуже гарно, то взагалі це ми дивимося, ой, клас, клас, клас. Ми ж не притісняємо ту російську. Боже, у нас солдати розмовляють російською. Це не важливо зараз. Але українізація, якщо подивитися кінематограф, там серіали, які транслювали в нас на нашому телебаченні, ви ж спостерігали, які там були моменти. Росія класна, Україна як село. Так, як село. Хоча скільки інтелігентних людей виросло в Україні, і саме російські власті притісняли письменники, художники, люди, які були в сфері технічних розробок. Боже, їх ж багато. Або забирали туди, або просто-напросто не давали розвиватися. Все це було. І навіть сучасні їхні канали, там завжди транслюється, що от Україна, багато серіалів. А ви хочете бути як Україна? Що там щось не так у них, щось не так. І це ж планувалося давно. Єдиний меседж хочеться донести, що, подивіться, ядерний потенціал забрали у нас. Якби був ядерний потенціал, ніхто б до нас не поліз. Ніхто. Давайте ми вас заберемо і дамо вам гарантії. Не хочеться ні на кого давити, але хочеться сказати, нам потрібна допомога. Як казав президент, дайте нам зброю, ми далі самі все зробимо. Ми нереально потужна нація. Я раніше бачив це все, але коли ти подорожуєш, дивишся на інший менталітет, ти дивишся на інших людей, ти розумієш, ми круті. Ми реально круті. Це дійсно так. І я хочу, щоб ти зі своєю зброєю в руках, зі своїм ядром також перемагав. Обов'язково на усіх твоїх майбутніх змаганнях, щоб ти ці галочки в своєму блеклісті ставив. Дай Бог, щоб галочок вже не стало таких людей. Ну, слухай, тоді можна буде на рекорди замахуватись, але всі галочки, щоб були поставлені, все потихеньку. Дякую. Я впевнена, що в тебе все вийде. Щиро бажаю тобі успіху. І, друзі, це був Роман Кокошко. Дякую. А ми з вами побачимося в нових випусках «Легкої розмови».